Оскільки трек називається «Зеніт», у день сонячного сонцестояння, що відбувся 21 червня, ми вирішили о 12 дня зробити таку мега-прем'єру. І на 15 станціях, хвилях українського радіо пролунало майже одночасно, можливо, там з похибкою у кілька десятків секунд. Ця пісня, ця ідея родом із 90-х, але ми вирішили її повторити із піарниками нашими. Це їх ідея, за що я їм дуже вдячна, але я підхоплюю такі досить креативні, як мені здається, тенденції. Інколи прикольно щось робити всупереч. І всі знають, що, в принципі, для артистів прем'єра треку влітку – це не сезон. І, як правило, або кліпу – це, ну, вважається мертвий сезон, коли не можна постити або релізити щось нове. Я зрозуміла, що, в принципі, правила є для того, щоб щось творити всупереч. Оскільки пісня настільки світла і літня, мені здається, що от саме зараз її треба було випустити. І як в старовину, за кілька днів до офіційного релізу спочатку це пролунало на радіо, і якщо можна було так скролити радіостанціями, то о 12-й звучала тільки ця пісня. Мені здається, що це просто як прецедент прикольно. Інколи так дивакувати, можливо, так. Цей трек ми створювали разом з Євгеном Філатовим, як завжди, це неперемінний партнер і саунд-продюсер проєкту «Онука». Як завжди, це була колаборація творчих думок, ми з ним довго сперечалися, я змінювала кілька разів абсолютно повністю мелодію вокалу. Спочатку цей трек був англійською, потім англійсько-українською, зупинилися на тому, що він все ж таки гармонійніше за все звучить саме українською, але ідея для мене була в тому, щоб створити таку пісню, яка схожа була би на веснянку або на колядку старовинну, але в такій сучасній, не те що обробці, не люблю це слово, в сучасній подачі, якщо можна так сказати. І я з братом знайшла дідусеві вініли, які він збирав, і там ми знайшли такий сет з вінілів 70-х років «Троїста музика». Тобто там були записані інструменти з усіх куточків України, що були сегментовані по областях. Там Чернівецька, Закарпатська, Слобожанщина, Надніпрянщина, Івано-Франківська область. І ми знайшли там семпл трембіта, який і звучить в треку «Зеніт». Такий дуже класний унісон з трьох трембіт. І зрізали цей семпл із платівки, його використали. Таким чином, мені здається, дідусева спадщина вже в матеріальному, не лише в духовному, але й в матеріальному ракурсі нашаровується на мою творчість. І це класно, коли щось, що ти знайшов десь там в Чернігові в будинку, що було покрите шаром пилу, ти починаєш відшукувати, розслуховуєш і можеш це сублімувати в якусь таку сучасну подачу. Ну, я не можу сказати, що я і зараз відома. Є певний нішевий, я певний нішевий артист, у якого є певна аудиторія. Це не масова аудиторія, що популяризована в таких якихось мільйонних, напевно, вимірах, але все ж таки якась така все ж таки ніша нами зайнята. Я себе з боку не можу оцінити і не хотілося б тут ЧСВ своє про нього розповідати, тому що воно все одно є у кожного артиста, якби він про це не хотів його приховати. Десь всередині все одно воно є, тому що це і є мотиватором руху. Якщо б його не було, то, напевно, ніхто б нічим не займався. Але я можу сказати, що з першим релізом, в якому був трек «Місто», одразу почалася якась реакція. Причому я вважала, що це найслабший трек в релізі і в альбомі. І на рахунок саме цього треку дуже сумнівалася. Я, ну, зараз не розумію, чому саме трек «Місто». Мені, наприклад, там інші пісні набагато більше подобаються. Але, ну, це той момент, який прорахувати от будь-яким аналізом неможливо. Не менеджерським, не артистичним,
фантастичним, ні якимось статистичним. Це просто момент, який відбувається, і тобі долею він дан. Знаєте, даний. Друзі, мені здається, що якраз таки от місто, дуже багато хто цей трек приміряв на себе. І кожен, незважаючи на те, в якому місті він взагалі України чи світу взагалі живе, він якось так дуже перейнявся цією таким антуражем. Я думаю, те, що тут є узагальнення, дійсно, що ти повертаєшся до себе додому, і місто – це те, що має абсолютно кожна людина, навіть та, що не має сім'ї, вона має своє місто. Це своєрідна така батьківщина, але більш звужене і менш патріотичне, якесь таке урбаністичне поняття, але дуже все одно затишне для кожної людини. Все ж таки, звісно, Революція Гідності не могла ніяким чином не подіяти на те, що онуку сприйняли, тому що це був такий момент, коли дуже піднялася українська самосвідомість і самоідентифікація, і якраз українські інструменти, які, в принципі, окрім дах і брах, і мені здається, і Дагдотерс мало хто використовував в такому сегменті. Вони дійсно спрацювали, але це не було розраховано, оскільки EP наше було написано ще наприкінці серпня 2013 року. Тобто це своєрідна така, можливо, музика наперед була написана, і саме через це вона просто в дуже вдалий момент вийшла. Ну, я так це пояснюю. Але якщо пояснювати і по поличкам все розкладати, все одно неможливо повторити навіть свій власний успіх. Неможливо повторити успіх своєї найуспішнішої пісні. Тому що це все величезна лотерея, і інколи ти виграєш мільйон, інколи ти, як «Москва слезам не вірить», да, виграла два рази по рублю. Інколи і так буває.